Добрий вечір, це тема дня. Миколаївщина станом на 30 березня залишається єдиною областю України, в якій не підтверджено жодного випадку захворювання на коронавірус. Про те, наскільки область готова до лікування хворих, якщо вони з'являться, як далі може розвиватися пандемія, враховуючи світові та українські тенденції, дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя в студії. Голова Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Андрій Скороход. Андрію, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чому на Миколаївщині не виявлено випадків захворювання на коронавірус? Область настільки добре підготувалась і змогла захиститись? Можна відмітити те, що область дійсно дуже добре підготовилась до боротьби з коронавірусом, але може бути тут зіграти фактор того, що випадки нові не реєструються, тому що люди не звертаються за допомогою, боючись того, що вони будуть в ізоляції, знаходитись в лікувальних закладах. Тобто відіграє і той факт, що людина, яка навіть почуває себе зле, вона не квапиться викликати швидку, щоб приїхали медики. Так, люди бояться цього вірусу і бояться звертатись за допомогою, тому дуже важливо, якщо у вас є симптоми, звернутись до сімейного лікаря. Зараз є онлайн-консультації, на міських сайтах розміщуються телефони лікарів, які можуть цілодобово відповідати на всі запитання. Якщо у вас температура більше, ніж 37, звертайтесь до швидкої допомоги, вам там вже скажуть, чи треба госпіталізація, чи звернутися до якого лікаря. Тому дуже важливо, якщо є якісь респіраторні симптоми, звертатись до медичних працівників. Враховуючи український і світові досвіди, будь ласка, Андрію, чи можете ви прогнозувати, як може розвиватися ситуація саме в нашій області? Як каже нам ВОЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, то, скоріш за все, більшість населення нашої планети все ж таки захворіють на цей вірус. Але будемо сподіватися, що карантинні заходи, які введені в країні і в Миколаївській області, в місті Миколаїв, вони допоможуть відтягнути час для того, щоб фахівці, мікробіологи змогли знайти лікування від цієї хвороби, і це лікування було більш безпечним. Навіть якщо це не недолік, що в нашій області поки що, слава Богу, немає захворілих на коронавірус, в області дійсно немає хворих. Яка вирогідність, що вони все ж таки з'являться? Ось ви сказали, що за прогнозуванням ВОЗ більшість населення планети захворіють. Це більшість населення планети. А мені цікавить саме наша область. Я думаю, не хотілося б, але все ж таки, скоріш за все, що будуть випадки з людьми, які захворіли дійсно на COVID-19, але наша система медицини, вона достатньо добре підготувалась. Якщо брати по місту, то в першій міській лікарні був вже створений центр сортування хворих, якщо це будуть масові випадки. Небезпека цього вірусу в тому, що він дуже заразний, тому дуже висока вирогідність, якщо буде один, то одна людина може заразити за добу близько 5 осіб. Тому все ж таки будуть випадки, скоріш за все, але сподіваємось на те, що наша система охорони здоров'я все ж таки подолає цю хворобу. І наскільки Миколаївська область готова до появи хворих? Миколаївська область готова. Було створено 12, здається, центрів, інфекційних центрів, де по області, в яких можуть розміщуватись люди з підозрою на ковід. Також підготовлена інфекційна лікарня, також реанімаційні відділення по області підготовлені до надання екстреної допомоги. Тому я думаю, що все ж таки Миколаївська область на достатньому рівні готова до боротьби з COVID-19. Також лабораторний центр обласний, в них є відповідне оснащення, відповідні тести для того, щоб тестувати населення. Андрію, ми чуємо це COVID-19 постійно. Скажіть, будь ласка, чому COVID-19?
Це клас вірусу, коронавіруси, тобто оце перша абревіатура COVID, тому А19 – це рік, в якому виявлений новий випадок нової мутації цього вірусу. Коронавірус – це не нова, як і не новий вірус, це просто вірус, який мутував в 19-му році і ну, маємо наразі таку ситуацію. Карантин змінив спосіб життя і роботи, але на забезпечення продуктами та ліками подопічних соціального захисту на дому карантин не вплинув. Таких людей в Миколаєві нараховують понад 1700. І я пропоную матеріал Олександра Гордієнка та Василя Філімона. Будь ласка. Два батони та десяток яєць. Такі продукти Лілія Фоміна просила придбати соціальну працівницю. Це дуже зручно. По-перше, щоб я не попросила, ніяких проблем. А по-друге, мені більше ніхто не допоможе. Донька у мене пенсіонерка, також хворіє. А ми вдвох з дідом, зі своїм. Він не ходячий і не бачить. Мені достатньо. Вона мені кожного разу приносить продукти. І хліб, і одним словом, все, що необхідно. Їжа, ліки та інші необхідні речі соцпрацівниця Оксана Кіро приносить сюди двічі на тиждень – у вівторок та п'ятницю. Загалом вона опікується 14 людьми. Жінка розповідає про особливості роботи під час карантину. Побільшала роботи в рази. Так, як зараз ринки закриті, тільки продовольчі магазини. Ну добре, якщо рядом магазин продовольчий. Якщо магазина рядом продовольчого немає, то приходиться в двох руках нести це до своїх підопічних. Молочні продукти, ну хліб це 100%, молочні продукти, крупи, да, м'ясо мало. Пенсіонери в такому становищі зараз, м'ясо не дозволяють собі, мало хто дозволяє, м'ясо, рибу. Здебільшого підопічні соцзахисту – це літні люди, які не мають дітей або їх діти пенсійного віку. У зв'язку з карантином особливих змін у нас по доставці продуктів немає. У нас мешканці Миколаєва поважного віку, які знаходяться на нашому обслуговуванні, в наших територіальних центрах, а їх трошки більше 1700 чоловік, вони обслуговуються нашими працівниками. Ми, як завжди, ходимо по домівкам, виконуючи всі заходи, що стосуються карантину. І надаємо допомогу за кошти цих мешканців купляти харчі або ліки. Одиноким миколаївцям похилого віку та інвалідам, які залишились без піклування, і тим, хто не має змоги вийти зі своєї оселі, організовано соціальну послугу придбання за гроші громадян необхідних продуктів та безкоштовної їх доставки додому. Ми по кожному випадку розбираємось окремо, тому що в першу чергу надаємо допомогу саме одиноким або тим, хто не має такої можливості. Номери гарячої лінії можна побачити на сайті Департаменту соцзахисту або дізнатись їх, подзвонивши на короткий номер 1507. Андрій Скороход в нашій студії. Андрію, будь ласка, щойно ми побачили матеріал Олександра Гордієнка та Василя Філімона про допомогу соціального захисту малозабезпеченим верствам населення. А яку допомогу таким верствам населення надає Товариство Червоного Хреста? Хочу трошки зупинитись на системі соціального захисту. Ми наразі почали з ними співпрацювати. Працівники соціального захисту територіальних центрів, вони зараз з нашою допомогою шиють маски для своїх підопічних, для своїх соціальних працівників, тому що все ж таки ситуація з масками є дуже критична, тому ми надаємо матеріал. Територіальні центри як і в місті, так і, наприклад, в Вознесенську, в Первомайську, вони зараз задіяні в тому, щоб забезпечити себе ну, саме масками. З приводу допомоги, яку надає Червоний Хрест, так як Червоний Хрест – це благодійна неприбуткова організація, в нас ресурси обмежені. Наразі ми звернулись до всіх наших міжнародних партнерів за допомогою для того, щоб
забезпечити найвразливіші верстви населення допомогою. Наразі... Але міжнародні партнери зараз теж переживають не кращі часи. Так, тому це ускладнює все. Тому, якщо б в випадку іншої якоїсь схожої ситуації світові партнери допомогли б дуже швидко. Але зараз вони всі задіяні в своїх країнах, тому що все ж таки ця пандемія, вона охопила весь світ, тому це все йде дуже важко. Тому ми бачимо таку ситуацію з масками, тому що головний постачальник був Китай, вони зупинили своє виробництво, тому наразі їх не вистачає. А як ви вирішуєте цю проблему? Зараз готується зараз допомога для тимчасово переміщених осіб, які в нас, звичайно, вони є учасниками нашої програми, вони отримують продуктові та гігієнічні набори. Зараз ми звернулись, їм нададуть додаткову допомогу на час цього вірусу. Це буде допомога від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Також, користуючись нагодою, звертаюсь до мешканців міста. Якщо у вас є якісь ресурси, якими ви можете поділитися з незахищеними верствами населення, ви можете їх приносити за адресою проспект Центральний, 21. Це офіс обласної організації Товариства Червоного Хреста. Також на нашому сайті чи в Facebook-сторінці можете знайти розрахунковий рахунок, якщо ви можете допомогти грошима. Або ж, якщо вас... біля вас проживають люди, які ви знаєте, що наразі їм важко, тому що дуже багато в зв'язку з карантином втратили роботу і звичайний дохід, і вони не можуть купити і забезпечити собі найпростіші речі. Завітайте до своїх сусідів, особливо похилого віку людей. Можливо, запитайте, чим не сходити в магазин, тому що люди похилого віку – це дуже вразлива категорія до цього ковід, тому що він вражає найбільше людей, які мають якісь хронічні хвороби. Тому запитайте, чи не сходити в магазин, для того, щоб мінімізувати контакт похилих людей з навколишнім світом, з магазинами, з людьми, або ж купіть якісь продукти харчування, занесіть. Тобто звертаюсь до всіх, прошу про допомогу тим, хто ближче до вас. Тобто добрі справи залишаються актуальними навіть у найважкі часи. Так. В інтернеті багато посилань на інтерактивну карту Центру досліджень університету Джона Хопкінса. Можемо побачити, як вона виглядає. Майже 738 тисяч підтверджених випадків захворювання у світі. Понад 35 тисяч померлих. 156,5 тисяч тих, хто одужав. Якщо порівняти швидкість поширення COVID-19 з іншими вірусами, Андрію, чому він проявив себе так, як особливо небезпечний? Цей вид вірусу, він дуже небезпечний швидкістю зараження. І в нього тільки 1% передається повітряним шляхом, всі інші 99% – це контактний спосіб. Тобто, якщо людина інфікована доторкнулася до поверхні, потім до неї доторкнулася здорова людина, скоріш за все, буде ураження. Але він не інфікує через шкіру. Тобто рекомендація основна яка? Не торкатись свого обличчя, намагатись його не чіпати очей, тому дуже доцільно використовувати маску саме з цих міркувань, тобто щоб просто закрити обличчя, щоб до нього не доторкатись руками. Тому цей вірус, він шкідливий і, наприклад, на металевих поверхнях він може проіснувати до тижня, на різних поверхнях по-різному, але він живучий і він передається контактно. Також з браком дезінфікуючих засобів взагалі в світі і в Україні, з дефіцитом спиртовмісних реагентів, у людини менше можливостей оберігтися. Тому основна рекомендація – це не торкатись свого обличчя і частіше мити руки. Скажіть, будь ласка, чим викликана така кількість смертей в Італії, майже 11 тисяч? Це пов'язано, як кажуть експерти, це пов'язано з тим, що італійці – це найстаріша країна, тобто там дуже багато людей похилого віку, тому і вразило ця хвороба таку велику кількість людей. Тобто сам ковід, він
ну, не такий небезпечний. Він вражає нашу імунну систему, вона починає боротись, і специфічні клітини нашої імунної системи, вони починають вражати легені. І от як ускладнення виникає бактеріальна пневмонія, і вона ускладнює дихання. Тобто люди, в яких є хронічні хвороби, такі як діабет, можливо, якісь інсульти, або слаба імунна система, вони більше вражаються і більше смертність і летальних випадків. Тобто саме літні люди найбільш уразливі до цього інфекційного захворювання? Так, тобто людина з сильним імунітетом, вона може навіть не відчути, що вона хворіє. Тобто в неї не буде ніяких симптомів, але вона може бути носієм цієї інфекції. А скажіть, будь ласка, чи дійсно Китай подолав вірус і повторної хвилі не буде саме в Китаї? В Китаї дуже скоротилась кількість нових випадків. Закриті дві нові лікарні, які вони побудували в місті Ухань для того, щоб подолати вірус. Зараз там також діють карантинні заходи, нових випадків дуже мало. Тому, але вони є поки що, так? Так, вони ще є, але вже загроза менша. Але повторна хвиля, вона все ж таки може бути, тому треба бути обережним і дуже суворо відповідати вимогам карантинних заходів, які впроваджені нашою державою. А чи відповідають заходи вжиті в Україні світовій практиці боротьби з поширенням коронавірусу і, відповідно, чи допоможе час не зупинити хворобу? Так, Україна дуже вчасно влаштувала карантинні заходи, тому що ми побачили те, що коли був введений карантин і він став суворішим, нових випадків наче стало трошки менше, тому менший контакт людей. Але дуже важливо, щоб люди розуміли всю серйозність ситуації і все ж таки дотримувались тих рекомендацій, які є. Без нагальної потреби не виходили з будинку, не контактували. Наразі держава гарантує і збереження робочих місць, і оплату зарплатної на час удаленої роботи. Тому дуже важливо залишатись вдома, якщо є така можливість. Так, можна зрозуміти, медики, працівники соціальної сфери, вони не можуть перестати працювати, тому що це буде дуже шкідливо. Але люди, які можуть залишитись вдома, краще залишатись вдома. Можна відтермінувати трошки і ті самі шашлики на природі, і всі інші контакти, зустрічі з друзями. Краще залишатись вдома та суворо дотримуватись вимог карантинних заходів. Ви зараз зазначили, що є люди, які кожного дня повинні працювати, повинні надавати допомогу іншим. І наскільки захищені вони? Вони захищені, але, знову ж таки, захищені ті, хто суворо дотримується всіх правил та норм. Ну, ми наразі бачимо, що в Тернопільській області захворіло 4 лікаря. Це сімейні лікарі. Можливо, це було пов'язано з тим, що неправильно використовували засоби індивідуального захисту. Тому до працівників, які мають залишатись на робочих місцях, дуже важливо, щоб правильно користували засобами індивідуального захисту, не нехтували їми, і тому що їхнє здоров'я, вони продовжують контактувати з іншими людьми. Вони ставлять під загрозу і себе, і свої сім'ї, також людей, яким вони надають допомогу. Тому це дуже важливо дотримуватись правил користування засобами індивідуального захисту. Андрію, ще раз, будь ласка, нагадайте найбільш дієві заходи, які повинні вживати кожна людина. Найголовніший захід – це знаходитись вдома. Не контактувати без нагальної потреби, не ходити в магазини без дуже великої потреби. Можна закупити продукти на кілька днів для того, щоб мінімізувати ці походи до магазинів. Це дуже важливо. Не торкатись будь-яких предметів на вулиці, в будь-яких людних місцях. Мити руки якомога частіше, користуватись спиртовмісними дезінфікуючими засобами та не торкатись обличчя.
Скажіть, будь ласка, зараз карантин, діти сидять вдома. Чи можна їм гуляти на вулиці, на свіжому повітрі? Так само краще залишатись вдома, використовувати, можливо, провітрювання, але не контактувати з іншими людьми, тому що це є загроза, навіть якщо вона дуже маленька і дуже несуттєва, але це загроза. Тому краще залишатись вдома. Наразі багато... Ну, сьогодні медики не радять дітям дихати свіжим повітрям. Ні, вперше не, навіть за багато років. Не те, що не радять дихати свіжим повітрям, просто діти, ну, можна провітрювати. Тобто діти мають дихати свіжим повітрям, але не контактувати з іншими дітьми, тому що вони також можуть становити небезпеку. Тобто з іншими дітьми не рекомендовано контактувати? Ну, так, можна виходити на вулицю. Ходити на дитячі майданчики не рекомендовано? Не можна, тому що там є предмети, які, на яких може залишатись COVID-19. Тому дуже небажано, щоб діти, ну, дитині дуже важко пояснити, що не можна торкатись якихось предметів, що не можна торкатись свого обличчя. Ну, дитина хоче, вона так робить. Тому краще наразі залишатись вдома, знаходити якісь ігри, можливо, якісь навчальні програми. В інтернеті зараз їх дуже, ну, достатня кількість, малювати, приймати участь в безліч зараз конкурсів спеціально для дітей, для того, щоб в них було задіяний їхній час, який зараз є в них в карантині. Тому краще залишатися все ж таки вдома, не виходити на вулицю без нагальної потреби. Зараз дуже тепло, погода хороша, і діти можуть захотіти, у кого є велосипед, кататись на велосипедах теж не рекомендовано. Це також може становити загрозу, тому що, ну, дитина може дати покататись на велосипеді своєму другу, або цей велосипед може впасти, дитина не може не постійно знаходитись на велосипеді. Тобто це загроза. Все ж таки, без потреби краще не виходити з будинку, залишатись вдома, відтермінувати будь-які заходи на природі, на вулиці. Ну, зараз краще буде для всіх, так само і для системи медицини, для державної влади, тому що якщо люди будуть нехтувати правилами карантину, держава, можливо, буде не в стані дуже ефективно справитися з цією загрозою. Тому краще залишатись вдома, обов'язково дивитись, якщо ми сприймаємо якусь інформацію, ця інформація має бути перевірена і правдива. Це мають бути офіційні сайти. І тоді ми найбільше, як найкраще, убережемо себе. Андрію, спасибі, що знайшли час і прийшли до нас в студію. Тобто зараз час сидіти вдома. Це була тема дня. Андрій Скороход, гість нашої сьогоднішньої студії. А якою буде тема дня завтра, покаже завтрашній день. На все добре.